Сережки. Ми от на таку мегадупу заїхали. Як вам таке? Яд? У 2010-2014 роки ремонт доріг в Луганщині відбувався за залишковим принципом. Критичних руйнувань дороги зазнали в ході активної фази АТО у 2014-2015 роках, коли внаслідок прямих бойових дій були зруйновані 7 мостових споруд. Внаслідок пересування великовагової і гусеничної військової техніки було пошкоджене не тільки покриття проїзної частини, а й вся конструкція дорожнього одягу. Крім цього, через відсутність можливості перевезення вантажів залізничним транспортом, змінився склад транспортного потоку по дорогам загального користування, що потягло за собою надмірне навантаження на дороги Луганської області. Ситуація стала виправлятися лише з 2019 року. Дорога Н-26 – автомобільний шлях національного значення. Дорога починається в місті Чугуїв, це Харківська область. На Луганщині проходить через місто Сватове, села Містки, Калмиківка, Підгорівка, місто Старобільськ, СМТ Біловодськ, закінчується в СМТ Мілове, на кордоні з Росією. Ми вже проїхали від Чугуєва до кордону з Луганською областю. Посилання на це відео є у описі під цим відео. У 2021 році вже здали в експлуатацію дорогу у Харківській області. Тепер є можливість оновити дорогу в Луганській області. Зараз ми подивимось, у якому стані тут дороги, які не ремонтувались, мабуть, років з 10. До Мелового нам залишилось 187 кілометрів. Ми вже в'їхали до Луганської області. Я вам хочу сказати, що чим більше я приближаюсь до російського кордону, тим мені більше хочеться розмовляти українською мовою. Тобто далі я вже буду розмовляти з вами українською. Їдемо ми вже у Луганській області. З'явилась розмітка, але вона така жиденька, але є. І хочу вам сказати, що дорожне покриття стало трошки гірше. Я гадаю, що його робили, напевно, раніше цю дорогу, і вона вже трошки така подубилась. Ну, але комфортно їхати, їдемо далі. Дивимось, яка у нас дорога. До Мелового нам залишилось 185 кілометрів. Ось проїхали такий пункт пропуску. Ну, швидко проїхали, усе ввічливо, чемно, запитали, куди їдемо, і побажали гарного шляху. Тобто, їдемо далі, нічого боятися, ніхто нікого не пресує, як кажуть там у мережі. Все дуже ввічливо. Пункт пропуску ми проїхали за 20 секунд. Їдемо далі. Зараз ми наближаємось до населеного пункту Сватово. Ну, самого Сватово та за ним дорога, як ви бачили, роздовбана. Нічого там не робиться, і після Сватово десь
кілометра 4, дуже погана дорога. А зараз ми виїхали знову на новесеньку. Я вже думав, що ми ці 150 останні кілометри будемо їхати по такій роздобаній дорозі, але ні. Їдемо по гарній. І розмітка з'явилась. Так, до Мелового нам 130 кілометрів. Ми тільки що проїхали знак, що ведуться будівні дорожні роботи. Але після того, як дорожні роботи там закінчились, ми от на таку мегадупу заїхали. Це просто жопа якась. Тут взагалі немає дороги, асфальта чи ще щось. Тут якісь кучугури землі, льоду, каміння. Тобто все, що завгодно, але тут дороги взагалі немає. Це просто нічого. Ух ти, йоханий бабай. Ух ти йо. Як тут проїхати взагалі? Ось вам і дорога. Я сподіваюся, що там, де почалося будівництво дороги, вони будуть тягнути її саме сюди. Бо тут повна дупа. Це просто трешова дорога. Пипець. То ми перекатуємось по цим буйракам, і мені аж лячно становиться, якщо мені 130 кілометрів їхати по цій дорозі, то ну його в баню. Вон люди попід посадкою їдуть, але там така багнюка після снігу та дощу, що теж не дуже гарно. А тут така дорога, я таку ніколи ще не бачив, щоб ви розуміли. А я проїхав, я думав, по усім сракам, які є на українських шляхах. А це відрізок такий, що просто машина повністю у яму ляга. Зараз трошки легше становиться. Їхати далі можна. Ну дивимося, що далі. Фу, блін. Ну що я хочу вам сказати. 6 кілометрів повної дупи та лайна. А зараз їдемо по новесенькій дорозі. Тобто 6 кілометрів, взагалі відсутня дорога, і термін дороги взагалі сюди не підходить. Нема там дороги 6 кілометрів. Я дуже сподіваюся, що її зроблять. Чому її досі не зробили, не розумію. Мабуть, з двох сторін женуть гарну дорогу. І зустрінуться якраз у цій сракі. Фуй, я вже злякався, що мені буде треба їхати по цій дорозі вже аж до кінця. Все, їдемо по новесенькій дорозі. Розмітка є, узбіччя відсипане. Ой, я ж розхвилювався.
Їдемо далі. До Мелового нам 120 кілометрів. Приїхали ми Старобельськ та Чмирівку. О, знову дупаться. Взагалі тут нема дороги. Не розумію, як це так. До Мелового нам ще 96 кілометрів. Навігатор показує, що нам їхати 2 години 96 кілометрів. Я так вважаю, що така дорога, мабуть, буде уся така. А може й ні. Дивимось, що воно таке у нас тут буде. Ох ти, йошкін макарьок. Ну тут камера не передає усю глибину цих ям однозначно. Ой, ханідрин. Да. А нам ще вертатися цією дорогою. Що, їдемо? Або повземо, я не знаю, що це, скачемо. Напишіть у коментарях, які ще є слова при пересуванні такою дорогою. Ну ось по такій, можна сказати, дорозі ми проїхали вже 20 кілометрів. Це відео ще раз підкреслює, що ми їздимо там, де всі бояться. Я думав, що ми будемо їхати по гарній дорозі, а у нас тут і гарна, і трешова, яка хочеш. І цю дорогу побудували і ремонтували, мабуть, років 10 або 20 тому назад. І зараз це треба все робити. І весь шлях я вам показую, яка дорога була, і вона така стала не вчора, не рік назад. А скільки років тут така дорога, хто місцевий, напишіть, будь ласка, у коментарях. І бачимо, що дорога робиться, але ж вона така на усьому протязі, що тут треба капітально все робити. А це все гроші та час. Ну що, я ж обіцяв вам доїхати до кінця, буду їхати, хоча вже бажання вже немає до цього Мілового їхати по такій дорозі. Але я вам покажу усе. Ух ти, йоханий дрим. Тут оператора вже зносить за заднього сидіння. Але Юля тримається. В общем, 30 километров до Мелового,
такая фигня случилась. Решили припаркануться, камеру протереть. А вы видите, дорога новая. Вот положим, по-моему, первый слой асфальта. И обочина, блин, у нас оказалась не отсыпанная. Просто грязюка. И прикиньте, в какую хрень я просто попал. И чтобы вы понимали, чуть туда не перевернулся, блин. Все четыре колеса, полный привод, загрузили. Хорошо, что парень проезжал на «Жигуле». Подцепили, потянул немножечко и вышли. Ну, в общем, ребята, аккуратно, очень аккуратно надо быть здесь. Потому что обочина здесь просто земля. И она грузнет, и не дай бог на скорости попасть хотя бы одним колесом сюда. Поэтому едьте подальше от обочины. Ну, в общем, вот такая машина вот в таком состоянии. Вот, супер колеса. Супер Нинтендо. Как вам такое? Яд? Ядовый. Ну, будем ехать дальше. Но посорон. Цікава така подорож вийшла. Доїхали ми все-таки до Мілового. Що я хочу вам сказати. Перші 170 кілометрів дорога гарна, новесенька, зроблена. А ось далі 130 кілометрів до Мілового. Отут вже йдуть такі гойдалки. То гарна дорога, то нова дорога, то ями, то взагалі немає дорожнього покриття. Ну, це був треш 130 кілометрів, який ми їхали десь 3 години, їхали ці 130 кілометрів. Із них 100 кілометрів останні ми їхали 2 години. Увесь шлях нас займав десь 5 годин, але дуже цікава подорож, ми застрягли, ми побачили гарні місця. Загалом вважаю, що дорога робиться, є такі місця, а їх багато, які ще не зробили. Але ви повинні розуміти, що Рим не строївся за один день, і все робиться. І дай Бог, усе зроблять, я так хочу, щоб у 2022 році. Ну, десь кілька кілометрів, і вже кордон з Росією, але я туди їхати не буду. Тому що я чекаю, коли Луганська, Донецька область та Крим буде підконтрольною Україні. І тоді, можливо, туди ми і поїдемо. Ну, а зараз ми будемо вертатися до Дніпра цією ж дорогою через Харків. І я ще засніму ще одну дорогу вам. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал Мотолайф. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал Мотолайф. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та натискайте на колокольчик. Блять, що колокольчик? А що, бубінець? Бубінець? Я не знаю, що. Я вже такий затурканий, що. Ну, ви зрозуміли, що треба робити. Слава Україні! Зустрітимось на дорозі. Бай!